так ти ще можеш у 13-й ряд поставити? Світ нам виключить і... Я опустив. Отже, ще раз доброго здоров'я. Мене звати Руслан Горовий. Я режисер, працюю в Києві на телекомпанії «Магнолія ТВ». Я дуже дякую пан Микола, може скаже пару слів, який то доклав максимум зусиль всім іншим людям, які зробили все можливе, щоб фільм показали тут, в Ірландії. До цього було, я вже був в Глазго і був в Лондоні. Carrying automatic weapons came from behind a truck. At first, I did not know that we were caught. They checked our documents, and one of them said to let us pass. But the other told us to proceed to a checkpoint and began searching our truck. It was so frightening that she became petrified. Everything is transformed. Here we are, true Ukrainians. Jews, Muslims, and Christians. Християни. Українці ми? Are we Ukrainians or not? Obviously, Ukrainians. Ви всі переїхали в якийсь період з України, ви бачили, що за 24 роки відбувалося в Україні. Абсолютно обкрадалася звичайна людина, корупція, взятки і все остальне. І коли заявили, що а давайте ми зараз ділимося від цього говна і зробимо наше красиве будущее, люди багато в це повірили, а насправді отримали гради, отримали лисівки і все остальне, і смерть. Воно так.